На узбережжі Одеського пляжу відновлено підготовчі роботи для підйому танкера «Делфі». Обіцянку прибрати судно цього разу на своїй сторінці у Фейсбуці оголосив Іван Ніякий, представник компанії «Краншип». Згідно з підписаним учора тристороннім договором, адміністрація Одеського порту доручила роботи судопідіймання «Краншип», а компанія «Бруклін Київ» виступила з ініціативою профінансувати операцію. Група компанії «Траншип» володіє всією необхідною технікою, висококласними фахівцями і досвідом виконання подібних робіт. Всі операції будуть виконуватися під керівництвом визнаного експерта у морській сфері Андрія Іванова та узгоджуватися з капітаном Одеського порту Олександром Антоновим. Найближчим часом пляж «Дельфін» буде очищений від ганебної пам'ятки. Ми зробимо все швидко, професійно та тихо. Підготовчі роботи включатимуть видалення піску з приміщень судна, вилучення каменів для можливості безперешкодного вирівнювання танкера, а також проведення низки заходів щодо зняття і видалення забруднювальних речовин. Інформацію про договір також підтвердив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Очистити пляж від «Делфі» обіцяють найближчим часом, але точної дати не називають.